Протягом останніх кількох тижнів рівень захворюваності на COVID-19 в світі зменшився. Утім, у Всесвітній організації охорони здоров'я застерігають, уявлення про те, що пандемія коронавірусу закінчилася, дуже небезпечне. То що насправді відбувається? Уряди низки країн почали скасовувати та послаблювати карантинні обмеження або оголосили про намір зробити це найближчим часом. У Німеччині з 4 березня до барів, ресторанів та готелів допускатимуть людей не лише з ковід-сертифікатом чи довідкою про одужання, а й просто з негативним тестом на коронавірус. А от для вакцинованих та перехворілих стануть доступні нічні клуби. Також дозволять проведення масових заходів на свіжому повітрі, концертів, футбольних матчів. За умови заповненості стадіонів не більш як на 75%. У закритих приміщеннях зали мають бути заповнені не більш як на 60%. Обов'язковою вимогою при цьому залишаються маски класу FFP2. В Австрії також обіцяють зняти більшість обмежень. До 5 березня, зокрема, заборону для невакцинованих відвідувати бари та ресторани. Обмеження щодо кількості людей, які можуть перебувати в громадських місцях, знімає Іспанія та Словаччина. На тлі відлиги в інших країнах прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також доручив Міністерству охорони здоров'я проаналізувати нинішні обмеження і за необхідності та з урахуванням епідситуації змінити правила у помаранчевих та зелених зонах карантину у весняно-літній період. А от у США навпаки продовжили режим надзвичайного стану в зв'язку з пандемією, який діє в державі ще з березня 2020 року. ВОЗ наголошують, попри зменшення кількості нових випадків COVID-19 все ще викликає занепокоєння рівень смертності та ускладнень від цього захворювання. Ймовірно, захворюваність на COVID зменшилася саме через зниження рівня тестування, а не тому, що SARS-CoV-2 відступає, зазначають в організації. Більше приголомшливих новин про коронавірус дивіться просто зараз. Нова версія штаму коронавірусу Омікрон вже в Україні. Звітують фахівці Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України. За їхніми даними, в 11 регіонів України нині домінує звичайний Омікрон. Він вже витіснив Дельту. А от так званий Омікрон 2.0 виявили в зразках хворих з 7 регіонів. Наразі йдеться про поодинокі випадки інфікування, зазвичай у людей, які повернулися з-за кордону. Утім, нова версія Омікрону викликає занепокоєння у фахівців через потенційно більшу заразність. Нову версію Омікрона вже виявили близько 60 країнах світу. За останні кілька тижнів особливо швидко він поширився Данією, Філіппінами та Південною Африкою. Та японські вірусологи стверджують, проблема не тільки в швидкості поширення Омікрону 2, а в тому, що він призводить до серйозних негативних наслідків для здоров'я. Так, вчені провели експеримент, для якого заразили гризунів звичайним Омікроном і його наступником. З'ясувалося, що вірусне навантаження внаслідок інфікування Омікроном 2 вище в 9 разів. Відповідно, збільшується і ризик запалювальної реакції в легенях, стверджують науковці. Зазначимо, дослідження японських вірусологів ще не пройшло процедуру рецензування авторитетними інституціями. Окрім того, попри всі застороги, ВООЗ наразі не поспішає позначати нову версію Омікрона як таку, що викликає занепокоєння. Хоча, коли з'явилася Дельта і, власне, оригінальний Омікрон, організація майже одразу назвала їх потенційно небезпечними. А наскільки імунітет перехворілих на COVID-19, які інфікувалися Омікроном, захищає їх від повторного зараження цим штамом коронавірусу та від інших мутантів? У медичному журналі Нової Англії йдеться, природній імунітет після COVID запобігає від повторного зараження Омікроном лише на 56%, тоді як проти зараження Дельтою ефективність оцінили в 92%. Але увага, медики нагадують про те, що ви не здатні передбачити, яким саме штамом можете інфікуватися. Тож вакцинація від коронавірусу лишається обов'язковою для всіх, у тому числі перехворілих, як ефективний запобіжник важкому перебігу хвороби, ускладненням та смерті.
Шокуючі дані. Як стверджують американські вчені в британському науковому журналі Nature, на випадіння волосся після кількох місяців з моменту одужання від COVID-19 скаржиться близько 20% пацієнтів. Це пов'язують з тим, що в період захворювання організм піддається сильному стресу або ж прийом певних лікарських засобів впливає на ріст волосся. То невже коронавірус викликає облисіння? Без паніки. Медики запевняють, випадіння волосся після COVID-19 – тимчасове явище. І, як правило, відновлення відбувається навіть без застосування допоміжної терапії. Наостанок про противірусний препарат під назвою Молнупіравір від американської фармацевтичної компанії Merck. Він виявився ефективнішим проти коронавірусу, ніж вважали спочатку. У новому дослідженні індійських вчених йдеться, пігулки знижують ризик госпіталізації з COVID-19 на цілих 65%, а не 30%, як встановлювали американські дослідники минулого року. Різницю результатів фахівці пов'язують з тим, що в перших випробуваннях препарату його дію аналізували саме на пацієнтах, які мають високий ризик розвитку ускладнень у разі інфікування коронавірусом. Це літні люди з супутніми патологіями та ослабленою імунною системою. Індійське ж дослідження не обмежувалося виключно цими категоріями. Лікарський засіб заважає інфекції розмножуватися в організмі людини за рахунок внесення помилок у генетичний код коронавірусу. До речі, Україна отримала вже кілька партій молнупіравіру. Та увага! Препарат не продається в аптеках. Його можуть призначити виключно сімейні лікарі і саме групам ризику. Тож не займайтеся самолікуванням, уникайте підробок і будьте здорові!